Лесь Мартович. Смертельна справа. Розділ 1. На правибори в селі Тупівцях прийшов лиш Війт і 7 радних, бо в селі навіть ніхто й не розумів, що воно таке ті вибори і до чого вони. Зачалося голосування. Комісар став викликати правиборців по імені. Війт Іван Дешлюк, на кого голосуєте? На себе, відповів Війт. Петро Підошва, на кого? На себе, відповів високий і плечистий мужик. Семен Крук, на кого? На себе, відповів присадкуватий радний у розчінканій сорочці. Грицько Хаврій, на кого? На себе, відповів старенький сивий дідусь. Цей на себе, той на себе, кожний на себе. Чи ви, люди, подуріли, чи що вам таке? Кричав комісар. Радні мовчали і дивилися сердито один на одного. Адже всі не можете бути виборцями, бо ваше село дає лише одного, переконував комісар. Виберіть Війта. Він був кожних виборів виборцем, та й тепер може бути. Що ж ви маєте проти нього? На це обізвався з кута присадкуватий Семен Крук. Не хочемо Війта. Він уже доста наївся тих десяток, що брав за голос. Нехай пустить і другого. Нехай би й другий собі заробив. Може, другий борше потребує, як Війт, додав старенький. Як я запомігся тими десятками, сказав Війт. Але Мошко казав, що цих виборів по 50 за голос, обізвався Підошва. Довідалися найясніші пани, що нарід дуже бідує, та й світла канцелярія хоче народові помогти, сказав побожно старенький сивий радний та й поклонився низенько комісарові. Були би, мабуть, не покінчилися тупівські правибори, якби Петро Підошва не з'єднав собі 3 голоси. Він обіцяв присадкуватому клинчик на отаву, а старенькому тихцем помінив дати 5. Підошвів родич, коли переконався, що за Підошвою 2 голоси, згодився і собі поперти його, а комісар натис на Війта, щоби також голосував на Підошву. Отак настав виборцем Петро Підошва. На відхіднім наказував йому комісар. А вважайте, Підошво, що перед голосуванням маєте зголоситися до ради повітової. Там напишуть вам, на кого голосуєте, бо то є 2 кандидати. Петро Підошва чухався в потилицю та й натякав, що за 2 кандидатів здалося повищити платню, та Війт заперечив йому. З паном комісаром нема торгу, сказав він, як уже старий бувалий у таких справах, бо то в раді повітовій платять. А старенький навчав побожно Підошву. То вважайте, куме, що панська ласка та й цісарський параграф. Так має бути. Та через кілька днів пішла чутка по селі, що за голос не вільно брати гроші, бо то зрада. Про це звідалися тупівські люди в сусіднім селі на Вічу. Те віче так їм сподобалося, що вони постановили і собі скликати такі збори на неділю. На Віче призначили Грицеву стодолу, та й зараз таки збили там із дощок підвищення, а Війт дав на те підвищення свій стіл. Розділ 2. У неділю з полудня була Грицева стодола битком набита. Зійшлися майже цілі тупівці, та й поприходило декілька сторонських людей. Найліпше вподобалася промова одного сторонського селянина, середнього росту, вже старшого та дуже жвавенького. Він був у короткій сардачині та й у постолах. Цей бесідник так говорив.
Браття, каже, ми, сторонські люди, та не прийшли до вас ні пити, ні їсти, але того прийшли, аби враз із вами погадати над нашою нуждою. Цими словами заставив бесідник людей, аби уважно слухали. Браття, говорив далі, я не вмію красно промовляти, але вповім вам таку ніби казку. Погадаймо собі, що в якогось господаря стояли на стайні кінь, віл і ослюк. Та кінь раз каже до ослюка: «Видиш, який я гладкий і складний, де ж мені двигати тягарі, коли мені ялося у колясці брикати? А ти, каже, осле вухатий, неповоротний, тобі таки призначено вже зроду, аби здвигав тягарі. Отож, каже, двигай». Ослюк пристав. Та не доста, що з коня приймав на себе тягарі, але ще й з вола. А проте, однако, той господар найгіршою пашею годував ослюка. Але той ослюк та ніби якось до господаря і каже: «Доки ти, каже, надсаджуватимеш мене роботою, та й доки мене так огидно годуватимеш?» А господар каже: «До смерті». А ослюк ніби знов до господаря: «А по моїй же, каже, смерті що буде?» «А що ж би, каже господар, он у мене на стайні твої ослятка, то вони, каже, по твоїй смерті і робитимуть отак, як і ти». Браття наші наймиліші, скажім собі тепер, чи з руським хлопом не так само, як з тим ослом, котрий на всіх працює, та зате голодує і в додатку бере буки? Люди дуже зацікавилися, а бесідник говорив далі. «Та й нам пани кажуть, що їм лиш ялося в палацах сидіти, а нашим чорним рукам призначено ціпом махати. Отож позабирали ми тягарі з великих панів та з панської дрібноти. А панська дрібнота – то ніби міські панки, що їх не один жучок п'є, але вони від тяжкої роботи тікають та шукають легшинки. А за ту тяжку роботу ми і їсти не маємо що». Люди тішилися, слухаючи. «Скажу вам іще, – говорив далі бесідник, – що воно таке ті посли, та й що це то та рада, де вони сходяться. Погадаймо собі, що серед дуже далеких і великих морів стоїть малий острівець. Ніхто з нас туди не годен зайти, та й ніхто не може відтіля до нас дістатись. А на тім острівці лиш одно село. Порядкує ним громадська рада. Понад ту раду нема вже нікого вищого, ані старшого. Вона надає всі права, вона і суд, і весь уряд. Але жиють у тім селі мужики та й 10 циганів. Що мужики на хліб зароблять, то циган або заробить на ковальстві, або заворожить, або вкраде, або таки серед опівночі на розхідній дорозі зарабує. Так мужики мали господарство, а цигани гроші, вишахрувані і зрабовані хлопам. Але прийшлося настали вибори до громадської ради, а ратних було 6. Цигани метнулися поміж господарів, уткнули кожному гроші в руку, давай голос на мене. Та й вибрали мужики до ради самих циганів. Зійшлися циганські радні та й стали радити. Аж один каже: «Що ми маємо для мужиків вигоду робити? Настановім собі таке право, що буде вигідне для нас». Цигани послухали та й настановили таке право. «Ми, каже, люди вільні, у нас кожному воля красти, рабувати і розбивати. А хто би, каже, важився злодія зупинити, то злодій має право такого забити й кари за те немає ніякої». Отаке вийшло циганське право. Люди сміялися, а бесідник говорив далі. Найстарша рада над усіма урядами є в Відні. Та й ми туди посилаємо послів. Якби ми там вислали самих злодіїв, то на коли би до нашої комори злодій підкопався,
ми би мусили частувати злодія смаженою солониною та й поставити око горівки, відтак відвести йому крадене добро своїм возом, щоби злодій не подвигався. Але ми там посилаємо панів, та й тому панам гаразд ведеться, а нам кривда. Та коли би ми післали мужицьких радних, вийшло би право для всіх рівне. Люди загомоніли, бо це їм дуже припало до серця. Бесідник підождав, аж трохи гомін унявся, і говорив далі. «Браття, – каже, – зачекайте, я зараз і скінчу, лиш іще скажу я слово до того, хто бере гроші за голос, та й до того, хто боїться з нами голосувати. Ти, брате, візьмеш гроші за голос, та й здається тобі, що трохи запоможешся. Але ти вибрав послом пана, твого найлютішого ворога. Пан скине що тяжчий податок зі своїх плечей та й поставить на твої. Та й зрабують у тебе порося, в сусіда корову, в брата кожух, а в сестри ялівку. Відоб'ють собі на тобі, на твоїй громаді, ще й твою громаду і твій край зрабують. Маєш чистий рахунок». При цім слові приступив присяжний до Петра підошви, торкнув його під бік та й каже: «А видите, куме, куди воно йде?» «А ти, брате, – говорив бесідник, – що боїшся на нашого кандидата голосувати, коби ти так боявся до корчми зайти. Там тобі вирвуть мошонку з грішми, око підоб'ють, чупер вимечуть, а може ще й голову провалять. Але я не видів, аби ти цього налякався та й боявся другий раз до корчми зайти. Як мені скаже урядник із міста, що боїться, то я йому повірю, бо в нього золотий ковнір і 3 звізди. Не послухає старшого, звізди відутнуть, ковнір відпорять, та й уже простий чоловік. Але я мужик, чого я маю боятися? З мужика мене ніхто на цигана не скине, а вже нижчого нема. Хоч би мене і сажею помазав, то я обмиюся та й однакий». «Аж оцей чоловік розповів на вираз», – загудів голос із-під землі. Всі налякалися. Тим часом на підвищенні зараз перед бесідником заскрипіла одна дошка і здіймилася догори, а з-під неї витарабанився Війт Іван Дишлюк. Обтріпав поли сардака, розгорнув чупер пальцями та й каже: «Я боявся старости та й хотів сьогодні виїхати із села, щоби не бути з вами. Але дуже мене скортіло послухати. Тож я сховався під дошки, аби не донеслося до старости, що я був на вічі. Та тепер нехай мене скине з мужика, як годен». Збори реготалися. Розділ 3. По вічу зібралися радні до громадської канцелярії, щоби наказати Петрові підошві, куди має голосувати. Семен Крук зрікся Коцовиці, а старенький П'ятки. Петро Підошва вислухав наказу та й каже: «То все правда, що ви кажете, але чого воно саме мене найшло? Кожний гроші брав за голос, лиш я перший маю за дурно». За ним обстав присадкуватий Семен Крук. «Підошві кривда», – сказав. «Даймо йому з бюджету 5». Радні згодилися, але старенький не вірив Підошві. «А ну ж, – каже, – возьме 5 та ще злакомиться на ту 50. «Тоді його вб'ємо», – сказав присадкуватий. «Добре», – згодився Підошва, – «убийте». «Та й утопити би», – сказав побожно старенький, «бо він дуже сильний та й жиловий хлоп, його тяжко вбити. Я ще тямлю його небіжчика тата. 3 рази забивали, а він усе оживав». «Утопіть», – годився Підошва. «Як буду йти до голосування,
приставте до мене хлопа з булавою. Скоро продам голос, нехай мене над річкою на скалі потягне булавою позауш, та лиш оттуда сунусь вглибінь. Семен Крук обібрався супроводжувати з булавою підошву. Але старенькому повиділося й це замало. «Він дужий хлоп», – говорив побожно до Крука. «Він тебе заможе. На таке діло треба вас двох. То най ідуть також присяжний кум Юрко», – запропонував підошва. Така була нарада, та й таки так і сталося. В суботу рано позабирали собі Семен Крук і присяжний тяжкі грабові булави і погнали Петра Підошву наперед себе до міста, до голосування. Дорогою зробилося присяжному жаль свого кума, та й того пішов поруч із ним та почав балакати. А присадкуватий Семен Крук не пускав нічого, лиш ішов ззаду і не обзивався. Як прийшли понад річку, всі три неначе змовилися. Зійшли з дороги направо й стали на березі. Це була обривиста висока скала з білого каменю. Під тою скалою не плила, але таки тікала бистра гірська річка. Над нею висіла смеречка, держачися корінням вершка скали. Другий берег був покритий густим молодим лісом. З-під ніг виривалися малі камінчики, тріскали по скалі, стручували більші камінці і бовтали у воду. «Отут смерті пожиєш», – сказав присадкуватий до підошви. Підошва не обзивався, за нього відповів присяжний. «Дасть Бог, що все піде гаразд». Розуміється, що в місті не пустили підошву до повітової ради, де платили за голос. Відвели його до будинку староства, бо там відбувалося голосування. Підошва пішов до середини, а ті два сперлися на булави та й терпеливо ждали. Як Петро Підошва віддав свій голос, прийшов перед старосту та й каже: «Прошу пана старосте, дайте мені карточку з печаткою, що я голосував на руського кандидата». Староста аж губи закусив од лютості. Коли би так не було більше людей, був би бив Підошву, бо мав три причини до злості. Перша, що вибори взагалі зле для нього виходили. Друга, що тупівський виборець перейшов до опозиції. А третя, що той виборець мав іще відвагу так безлично до нього промовляти. Але Підошва наставав: «Давайте карточку з печаткою». «Що ти плетеш якісь небилиці?» – крикнув староста. «Прошу пана старосте», – говорив Підошва покірно, але вперто, «це не є жадні небилиці, це смертельна справа. Мені треба карточки з печаткою, бо мене вб'ють». «Варіат!» – крикнув староста і утік до другої кімнати. Підошва за ним. Уже ловив рукою за замок, але здержав його якийсь піп. «Заждіть, ми вам дамо карточку». Написав карточку, підписався та подав іще одному попові до підпису. Але Підошва конче хотів печатки. Взяли відпитувати. Найшовся один панок, що мав печатку із своїм іменем. То ту печатку і прибили на карточку. Підошва взяв її в руки, виніс на двір і дав присяжному. «Ось де знак, як я голосував». Присяжний обіздрів картку з обох боків, подав Крукові, а цей так само обзирав. «Треба дати до 3 разів прочитати», – сказав Крук, бо з них жоден не був письменний. Стали собі коло дверей і вважали, хто виходить. Побачили попа. «Прочитайте». Прочитав. Трапили на мужика письменного, і той прочитав. «Тепер ходім на місто, пошукаємо письменної дитини. Дитина скаже найвірнішу правду», – сказав присадкуватий, бо ще не був певний, чи не було якої змови. Пішли на місто, надибали малого школярика з торбиною на плечах.
Чекай, щось маємо сказати, кликали його. Школярик налякався 3 мужиків і почав утікати. Хлопче, хлопчику, кричав і біг за ним присадкуватий. Чекай, мама кличуть, щось дають. Школярик став. Вони прийшли до нього та й подали картку. Прочитай. Школярик читав складами. Петро Підошва голосував на руського кандидата. Підошва відітхнув. Подякували школяреві і пішли. А що? Обізвався Підошва. Шкода було двигати булаву. Хто знає, як би без неї було, сказав присадкуватий та й розпочав приятельську гутірку. Ніби й не приключилося нічого прикрого межи ними. 1903 рік.